Вулиці Івана Мазепи, Пилипа Орлика та Ярослава Мудрого з'являться у Чернівцях. Депутати міської ради перейменували понад півсотні вулиць в місті. Шістьом вулицям повернули стару назву, повідомив інформаційному агентству АС секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Приміром, вулиця Штерна стала Банковою. Також низку вулиць та провулків назвали на честь історичних особистостей. Замість Моріса Тореза – вулиця імені Ярослава Мудрого. Московську перейменували вулицю Івана Северина, а Гайдара – на Пилипа Орлика. В місті з'явилася вулиця Бесарабська, Лемківська та Бойківська. Нові назви замість старих, які пов'язані з тоталітарним режимом, порекомендували змінити в інституті історичної пам'яті. Перейменування повинні завершити до кінця листопада. Не вдалося депутатам дійти згоди щодо перейменування бульвару Героїв Сталінграду в бульвар Героїв Крут та вулиці Жукова в Івана Ткача. Шанс зробити це знову в міських депутатів ще є. Інакше це зробить обласна адміністрація, повідомив Ярослав Кушнірик.